З кількості робіт видно, що серед залізничників дійсно багато талановитих особистостей. На виставці представлені картини, жіночі прикраси, ковані вироби, в'язані речі та багато іншого. Наші железнодорожники не тільки професіонали своєї основної професії, ну і ще розвиті різносторонні, і є у них і хобі, і влечення. І от ми показуємо, чим увлікаються наші працівники. Може бути, це кого-то заінтересує і вовлече в це своїх колег. Минулого року виставка під назвою «Мистецтво допомагає жити» в депо проводилася вперше. І багато із тих, хто тоді був звичайним глядачем, сьогодні вже представили власні роботи. Несколько років назад у нас працювала в депо Людмила Ярославовна Москальова, от її роботи. І вона мені подарила маленьку роботку. Я так втягнулася, і вже у мене їх 12. Благодаря цій виставці можна многому навчитися у наших теж співробітників, можна многое підчеркнути того, чого ми не вміли, наприклад, взяти якісь секрети небольші, якими ділилися наші співробітники. Ну, в принципі, так, благодаря взагалі нашій виставці наші люди стали відкриватися як-то в таке тяжке час, скажімо так, з іншої сторони. Много красоти, звісно, можна зараз побачити. Готуючись до проведення виставки, залізничники дізналися про ще одного талановитого колегу. Колишній машиніст електровоза Юрій Маторін вразив всіх роботами із сірників. Виконані моделі дуже професійно. Шикарні речі. Це макет Новотроїцької церквушки. Ось це особлива робота, вона вся жива. Загорається світ. Наверху колокольчик, колокол. А если заглянуть вовнутрь, там все по-настоящему. Так как мы здесь все-таки работники железной дороги, и было бы уместно обратить внимание вот на такую поделку. Это паровоз. Настоящий паровоз. Перевозит цистерны, алиюм, грузы, уголь. Дым идет трубой, смотрите. И, конечно, сигналы и рельсы. Нікого не залишили байдужими і роботою приймальниці потягів станції Красноармійськ Олени Денисенко. Це величезні картини, розшиті бісером. Заняття не з дешевих, та й робота кропітка. Цю роботу я вишивала, допустимо, мішки 3 місяці. Мужу захотілося альтанку, я за 2 місяці йому вишила. Це, звісно, робота Іва над прудом. Півгода я її вишивала. Днями залізничники підведуть підсумки виставки. Переможця визначать шляхом голосування. Умільці отримають грамоти і подарунки. Обрати переможця може кожен, хто завітав до виставкової зали. Свій голос віддаємо і ми. Хоча зробити це дуже важко, всі роботи надзвичайно гарні. Видно, що майстри вклали і душу, і серце.